Кожного разу, коли я відвідую Тернопіль, то планую прогулянку від замку до набережної, щоб неспішно гуляти вздовж берега ставу до острівця Кохання і назад. Інколи можу просто стояти і дивитися на воду, проведжати поглядом теплоходи Герой Танцоров і Капітан Парій. У Львові, де я живу останні роки, немає великої водойми. І я по-доброму заздрю всім тим містам, які вибудовують певні стосунки зі своїми водоймами, мають власні набережні, річкові чи морські. Мені подобається міркувати про цей тип стосунків міста і своєї води. Чи вони її помічають, відгороджуються від неї швидкісними магістралями, чи навпаки всіляко розвивають до неї доступ. Цьогорічне аномальне тепле літо ще раз доводить, наскільки важливою є ця вода. Та, яку ми можемо пити, і та, яку ми можемо спостерігати. Вітаю! Мене звати Наталя Отріщенко, і сьогодні ми говоримо про ресурси, якими володіє місто, якими володіють містяни і містянки. Власне, чим вони володіють? Ми можемо міркувати тут на різних рівнях. Ми можемо мислити про місто як про цілісність, яка має певний успадкований від попередніх поколінь набір ресурсів. Можемо мислити про збудоване середовище, як важливий ресурс міста, який може бути капіталізований у випадку туристичних практик, який безпосередньо приносить прибуток своїм власникам чи власницям. Також ресурс інфраструктурний. Всі ці мережі, про які ми згадували попереднього разу. Каналізація, вода, електроенергія, газ. Це теж важливий ресурс міста. Далеко не всі міста одразу мали протічну воду, теплу воду. Не всі вони одразу мали опалення в своїх будівлях. Відповідно, для того, щоб ми отримали ті міста, які ми маємо зараз, потрібно було інвестувати дуже багато, дуже різних ресурсів, багатьох людей, їхній час, їхні вміння. Ресурси теж матеріальні, для того, щоб міста постали такими, як вони є. І, відповідно, цей успадкований міський ресурс, та природа, яка є в місті, ті парки, та вода, врешті-решт, це теж ресурс міста в тій формі, в якій воно постало зараз, конкретно в даний час. Ми теж можемо мислити про ресурси містян як групи. І про цю глобальну конкуренцію за середній і вищий середній клас. Про прагнення міст залучити до себе якнайбільше тих мешканців і мешканок, які для міста є комфортними. В тому сенсі, що вони генерують прибуток своєю працею, своїми вміннями. І, відповідно, міста прагнуть мати таких містян, які цей прибуток місту будуть забезпечувати. Відповідно, ресурс міста, той бюджет, який формується з низки джерел, із людських податків, із прибутку, які генерують ті чи інші локації в місті, із інвестицій, яке місто може залучити до себе. Це теж той ресурс, яким воно може оперувати. Місто, я тут маю на увазі, адміністрація міська. Для того, щоб реалізовувати ті чи інші проекти, ті чи інші активності. Для того, щоб втілювати свої політики. Для того, щоб вирішувати, що є важливим для міста сьогодні і те, що буде важливим для нього завтра. Адже ці інвестиції, вони також передбачають певну уяву на перспективу. Відповідно, ці різні типи ресурсів і будуть у фокусі нашої сьогоднішньої розмови. Ми, власне, поговоримо про ресурси міста як цілісності. Можемо тут згадати навіть міський клімат, як один із потенційних ресурсів. Цей рік – рік аномальної спеки, яка змінюється просто жахливими грозами, бурями, градом, торнадо в деяких містах. Вона ще раз доводить, наскільки важливим є клімат в нашому місті і наскільки місто може мати його як ресурс, бути резистентним до змін погоди, вибудовувати якісь власні політики, як реагувати на ті чи інші зміни. Місто є цілісним, не можна вкладати лише в одні його аспекти і ігнорувати при цьому інші. Ця цілісність міста як організму і його теж зв'язки всередині і назовні, про які ми вже говорили, вони є важливою частиною мислення і про ресурси. В який спосіб місто залучає ресурси ззовні, дуже різні ресурси.
В тому числі, наприклад, їжа для містян і містянок. Хто вирощує цю їжу? Хто її забезпечує місту? Ще одна тема, яку ми сьогодні так чи інакше проговоримо, це різні форми капіталу, які є у міста і у містян та містянок, якими вони володіють. І нарешті, наостанок, ми помислимо про час, як важливий ресурс нас із вами, про той час, який ми інвестуємо, якщо використовувати цю економічну лексику, в ті чи інші активності, яким ми розпоряджаємося, який у нас є, врешті-решт. Отож, типи ресурсів міста як цілісності. Частково я вже говорила про клімат і природу як одні із потенційних ресурсів, які містом в певний спосіб успадковані, але також які потребують постійного догляду і постійного реагування на ті чи інші зміни. Власне, наскільки наші міста є готові до змін клімату? Наскільки вони можуть реагувати на аномальні вітри, які просто вивертають дерева? Наскільки ми вкладаємо в моніторинг природнього стану наших міст? Ми теж мислимо про ресурс міста в його матеріальному середовищі, в тих будівлях, які зведені в місті. Частина із них мають певну історичну цінність і, відповідно, можуть брендуватися і промуватися містом як такі, які варто відвідати. Вони є частиною ресурсу міста, зорієнтованого начебто назовні, на туриста чи туристку, які готові приїхати, відвідати це місто, залишити тут свої кошти. Відповідно, долучитися до творення міського бюджету. Це також матеріальне середовище, яке потребує інвестицій в себе. Ті ж історичні будівлі мають регулярно реконструюватися. Вони потребують вкладання і в свою внутрішню інфраструктуру, теж в зовнішній вигляд фасад. Подумайте про всі житлові комплекси, які постали в наших містах, і якими вони будуть через 10, 15, 20 років. Хто буде вносити ці інвестиції в утримання цих великих масивів в достойному стані? І, власне, чи це буде місто, чи це вкотре буде перекладено на плечі містян і містянок в той чи інший спосіб? І як нам негоціювати щодо цих ресурсів і щодо тих точок, куди їх варто вкладати? Пам'ятаючи, знову ж таки, про цілісність міста як ресурсу і про потребу мислити комплексно про місто. Ми можемо мислити про інституційний ландшафт як про важливий міський ресурс. Скажімо, школи, університети, заклади освіти, наукові інституції, які є важливим інтелектуальним міським капіталом. Куди ми, в принципі, щороку приваблюємо випускника чи випускницю, які мали би в ідеалі прагнути того, щоб кращі випускники і випускниці вузів залишалися в цих закладах, щоб вони примножували знання в тих містах, в яких вони живуть. І як багато наші міста, в принципі, здатні втримати цей інтелектуальний потенціал своїх мешканців і мешканок. Цей інституційний ландшафт також функціонує як мережа лікарняних закладів, як мережа закладів рекреації, відпочинкових закладів. Ми можемо мислити про низку інституцій, якими володіє місто, культурних інституцій в тому числі. І, до речі, про це детальніше ви можете дізнатися у ще одному курсі, який пропонує Центр міської історії, курсі Мейхіл-Фавлер, власне, про театральне життя міст. І про театри як важливі складові культурного ландшафту міста, які теж приваблюють і містян, і містянок, але також і потенційно туристів і туристок, які готові брати участь в тих культурних подіях, які відбуваються в тому чи іншому місті. Врешті, це якраз говорить про культурну значимість і певний образ міста, про який ми вже встигли поговорити, який є важливим ресурсом міста як цілісності. Ті чи інші аспекти його життя, які промуються назовні, які постають як такі, що варті того, щоб їх досвідчити. Хай це буде гастрономічний туризм, хай це буде культурний туризм, хай це буде бізнес-туризм. Дуже різні форми досвідів, які пропонує місто, які є частиною його ресурсу. Але завжди йдеться про дві ключові речі. І тут я зацитую журналістку Джейн Джейкобс, яку я вже неодноразово цитувала в рамках цього курсу, про те, що в управлінні містами
базово є дві великі сили – це голоси і гроші. І дуже часто це, власне, люди і гроші, які вони залишають в тих чи інших місцях, які люди, в цьому випадку представники місцевих адміністрацій чи бізнес-еліта, які вкладають в ті чи інші аспекти життя міста, які роблять видимими ті чи інші проблеми теж в тому числі. Чому гроші йдуть саме туди, куди вони йдуть зараз? Чому ми бачимо таку проблемну забудову в наших містах? І де ми, як містяни і містянки, можемо включитися в розмову своїми голосами, і чи тільки голосами? Чи тільки вибори є тим майданчиком, де ми можемо разом вирішувати щодо майбутнього наших міст? Чи у нас мають бути якісь інші можливості впливати на політики? В який спосіб ми можемо мобілізувати інші типи капіталу, якщо капітал економічний, фінансовий нам недоступний? І, власне, тут про капітал, поняття, яке значною мірою розпрацьовує з марксової традиції французький соціолог П'єр Бурдьо, виходячи із різних символічних полів, в яких ми, як люди, функціонуємо. Ми можемо мислити про наш соціальний капітал, про ті зв'язки, які ми маємо між людьми. І цей ж соціальний капітал може бути мобілізований у противагу до, скажімо, тих чи інших ініціатив з економічним капіталом. І тут міські протести є якраз тим прикладом, який доцільно згадати. Ми мобілізуємо свої соціальні зв'язки для того, щоб знайти однодумців і однодумець, які готові разом з нами виступити за ті чи інші цінності чи проти тих чи інших ініціатив. Ми також можемо мислити про культурний капітал, про те, які культурні компетенції є у нас як містян і містянок. І свого часу я пожартувала, що соціальний капітал – це скількох ми знаємо живих, в той час як культурний капітал – це скількох ми знаємо мертвих. Скількох мертвих ми можемо згадати в тій чи іншій ситуації, мобілізувати їх також на свою користь свого роду. Тобто залучення цих інтелектуальних дискусій, цих культурних дискусій теж в тому числі у боротьбу за місто і на противагу цьому економічному капіталу, який значною мірою зараз здомінував наші міста, це теж одна із потенційних стратегій. Відповідно, ми, як містяни і містянки, володіємо дуже різними капіталами. Тобто ми теж маємо власні ресурси, які ми вкладаємо в щось. У житло, у відпочинок, у своїх дітей, у своїх близьких, своє здоров'я. В ті чи інші практики, які нам доступні чи недоступні. Цей капітал, який ми вкладаємо, він теж значною мірою визначає нас як таких і теж наші можливості. І теж якісь наші горизонти щодо того, що ми вважаємо прийнятним для себе, оптимальним для себе, найкращим для себе. Міста борються за цей капітал. Міста борються за нас із вами. Бо місто без мешканців і мешканок не існує. І, відповідно, воно зацікавлене в тому, щоб ми були у місті. Воно зацікавлене у розвитку. І це мислення розвиткове більше, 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 більше території, більше виробництва, більше людей. Тобто це мислення – це є частина такого нашого мислення щодо прогресу, щодо розвитку. Однак теж задумайтеся про те, а що з цим всім робити? Як цим керувати? Як оптимізувати процеси в цьому місті, яке постійно росте? Чи ми маємо теж думати, що робити тут і зараз з тим, що ми вже маємо? Можливо, ми маємо зупинитись на хвилинку і просто розвернутися навколо і подумати, так, тут варто трошечки сповільнити хід. А тут варто націлитись на те, щоб зберегти те, що у нас є вже зараз, а не для того, щоб примножувати щось гіпотетичне. І хто керує нашими містами? І в який спосіб оці дві сили, голоси і гроші, про які згадувала Джейн Джейкобс, реалізуються у місті? Ми можемо мислити про міську владу, яка функціонує на дуже різних рівнях. Згідно з Мішелем Фуко, влада є всюди. І будь-який тип міжлюдських стосунків передбачає ту чи іншу форму влади.
Але зараз я хочу, щоб ми мислили про владу як про управління містом, про те, в який спосіб розставляються пріоритети щодо міського розвитку. Як ті чи інші завдання і цілі стають більш важливими, ніж інші. І наскільки ми, в принципі, свідомі цих завдань і цілей. Наскільки певні риторичні фігури справді відображають те, куди йдуть гроші у місті. В що вони вкладаються і хто їх вкладає. Які взагалі є можливості регулювання цих процесів? Яка є позиція міської влади? В який спосіб містяни і містянки можуть долучатися до рішень щодо майбутнього міста? Через формування певних інституцій, які будуть впливати, через громадянське суспільство, хай це навіть буде дуже абстрактно зараз, але ми розуміємо, що йдеться про низку організацій, які включаються в діалог. Це про різні спроби налагодити комунікацію між тими дієвцями, які залучені у міський розвиток. Влада завжди реалізується у просторі і над простором. У просторі – це те, що вона завжди локалізована, тобто ми знаємо, куди нам іти з пікетом. Ми уявляємо собі, що саме ця локація і репрезентує владу в місті. І якщо ми хочемо бути почутими, то нам варто йти саме туди. Але влада – це теж про владу над простором, про владу вирішувати щодо просторового розвитку того чи іншого міста. Чого в цьому місті буде більше? Чи це будуть далі нові житлові комплекси, які ростимуть вгору і вгору і вгору? Чи це теж буде про потребу в певний спосіб інвестувати в соціальну, в культурну інфраструктуру міста, в комунальну інфраструктуру, всі ці невидимі мережі? Чи це теж про певні політики, які ми вирішуємо разом, містяни і містянки, на виборах і в нашому повсякденному житті, щодо наших цінностей і пріоритетів? Яке місто ми хочемо бачити, врешті-решт? Про це буде наша остання лекція. Наостанок я хочу поговорити про місто як про спільне. Про той ресурс, який належить усім нам, містянам і містянкам. Як стверджує Паскаль Гілен, спільне охоплює матеріальні і нематеріальні ресурси, якими громада розпоряджається разом, а отже їх можна використати безкоштовно, аби забезпечити існування собі і своїй спільноті. До цього б я додала, що громада теж разом інвестує в це спільне, тому що воно можливе тільки за рахунок того, що ми разом його зберігаємо. Ми можемо мислити про міський ландшафт як про це спільне, про міські парки як спільний ресурс, про культурне життя міста як те, що належить усім нам, яке не може бути монополізоване однією групою лише для того, щоб генерувати прибуток. Місто належить містянам, містяни творять місто. І цей взаємозв'язок, якщо ми візьмемо оптику спільного, яке може примножуватися, яке не тільки постійно зменшується за рахунок того, що ми ним користаємося. Як було у випадку з пасовищами, про які говорила Елінор Остром у своїй книзі «Керування спільним». Міське спільне, особливо це культурне, інтелектуальне спільне, воно примножується від свого використання. Від того, що ми говоримо про міську спадщину, її стає більше, її не стає менше. І відповідно, коли ми помислимо про місто як про спільну спадщину, як про спільний ресурс, як про спільну можливість для всіх нас вирішити, в якому світі нам жити разом, то я думаю, що ми можемо зробити цей світ хоч трішечки краще. Право на місто є нашим спільним правом. В ньому полягає певне тертя між індивідуальними інтересами і інтересами колективними, інтересами містян як груп, дуже різних груп. Ідею, це поняття права на місто свого часу запропонував Анрі Лефевр, якого ми вже згадували на лекції про простір, що це найвища форма права. Права на свободу, право на індивідуальність в соціальному, право населяти і право на житло. Це право на колективний витвір, на участь і апропріацію цього міста. І відповідно, це право його дуже легко втратити. Дуже легко піддатися цій силі грошей, яка є індивідуалізованою, яка готова приватизувати місто як колективний витвір, яка готова генерувати прибуток лише для себе і виключати з нього інші групи населення, інші групи містян і містянок.
Це право належить тим, кого часто витісняють з міста. Скажімо, джентрифікаційні процеси, про які досить часто дискутують в Західній академії, про ті процеси, коли колись занедбані міські будівлі заселялися групами художників, групами, які були часто маргіналізованими, які населяли цей простір теж певними культурними практиками, відтак збільшували його потенційну вартість. І згодом ці групи витіснялися тими, в кого більше капіталу, і хто може користатися з цього культурного витвору. Відтак збільшувалася вартість цієї нерухомості, і ті, хто її заселяв на початках, уже не могли собі її дозволити. Відповідно, вони витіснялися. Тому я схильна думати про ці процеси не стільки як про джентрифікаційні процеси, як про процеси витіснення тих чи інших груп містян і містянок з тих чи інших міських просторів. Кого ми хочемо бачити в місті? Яким є цей ідеальний мешканець чи мешканка міста? Я вважаю, що вони мають бути різними. І, власне, оця відмінність, яку ми можемо досвідчити у місті, є його найбільшою цінністю. Тому те, що ми разом можемо витворювати щось спільне, яке не є конче таким, як хочу я, але так само не таким, як конче хоче хтось інший. Це і такий простір негоціації, простір спільного рішення щодо майбутнього. Право на місто – це право теж на рівне і справедливе, нічим не обмежене право користування ресурсами міста, в тому числі тими символічними ресурсами, які продукуються культурними інституціями, творчими інституціями, мешканцями і мешканками у їхньому просто звичному повсякденному житті. Дуже багато дослідників аналізують ці глобальні процеси приватизації, занепаду спільних просторів у містах. І вони теж показують нам можливості боротьби за це право. І механізми повернення того, що було витіснено, і тих, хто були витіснені, у міський простор. Історія всіх рухів Occupy – це теж історія про містян, які повертають собі місто, які хочуть, щоб міські простори належали всім, доступ до яких щоб був не обмежений, а не приватизований окремими тими чи іншими соціальними групами. Ще один важливий ресурс, про який я хотіла би згадати в цьому контексті – це час. Час, якими володіє кожен із нас, час нашого життя. Але також час міста як спільного. Наш спільний час, який ми можемо провадити разом або окремо. Наш час біологічно визначений. Ми маємо обмежену кількість годин, які ми можемо присвятити тим чи іншим активностям. Нам необхідний сон для того, щоб відновити сили. Ми теж маємо певну тривалість нашого життя, яка є обмежена. Тривалість того життя, яке може бути активним. Тривалість нашого професійного розвитку. Час, коли ми ростемо, змінюємося, старіємо. І те, в який спосіб ми, як містяни і містянки, використовуємо свій час, в що ми його вкладаємо, в які активності. Значною мірою це теж визначається тим міським контекстом. Місцем праці, часом, який ми витрачаємо на те, щоб рухатися в місті. Це ж історія про мобільність, в тому числі, про яку ми говорили минулого разу. Часом на спілкування з сім'єю, з близькими, з друзями. Часом на ті чи інші культурні активності, які потенційно нам пропонує або не пропонує місто. Часом на споживання, врешті-решт. Дуже різний час, який ми вирішуємо інвестувати в ті чи інші активності. І десь це справді наше рішення, а десь ми є структурно обмежені. Обмежені своїми містами, обмежені теж певними рамками соціальних взаємодій. Час міста, як цілісності, це про планування спільних активностей, спільного часопроведення містян і містянок. Час на різні події, які місто планує, річний календар, горизонти майбутнього, які є у міста. Яким часом володіє наше місто? На жаль, складається враження, що часто час міста зводиться до міжвиборчих періодів. І ми рідко коли плануємо міське життя на більше, ніж 4 чи 5 років. Так само і річний календар.
Можливо, він більш активний влітку. Ми можемо мислити про бюджетні роки, які значною мірою визначають ті чи інші активності, які відбуваються у місті. Є період, який наповнений більшою кількістю подій, є періоди, які радше стихають. Подієва наповненість часу – це одна із перспектив, як ми дивимося на час. Скільки подій відбувається в нашому житті, відповідно, такою є насиченість нашого часу. І те місто, яке пропонує більшу кількість подій, відповідно, і пропонує більшу насиченість часу. Поряд із цим у нас з'являється відчуття, що ми щось не встигаємо, що ми щось пропускаємо. І це відчуття особливо загострилося в часі пандемії, коли низка подій перейшли в онлайн. І ми стрибали з зуму на зум, з однієї онлайн-презентації на іншу онлайн-презентацію. І все одно було відчуття, що життя проходить десь повз. Ці події – це теж про нашу фізичну присутність, про наші тіла, які знаходяться поряд з тілами інших людей і досвідчують спільне проведення часу разом. Час є дуже важливий ресурс. І я щиро вдячна, що ви проводите цей час зі мною. Що ви слухаєте ці лекції, що ви разом зі мною міркуєте про місто. Що ви, можливо, навіть виконуєте домашні завдання. І, до речі, саме про домашнє завдання. Цього разу я пропоную вам порахувати, скільки часу вам потрібно, щоб потрапити з вашого дому до місця навчання або роботи, до найближчого продуктового магазину, аптеки, парку і театру. Теж подумайте, в який спосіб ви добираєтесь до кожної з цих локацій, в такий спосіб мобілізуйте своє знання із лекції про мобільність. Також поміркуйте про те, наскільки доступним є кожне із цих місць і кому воно належить. Хто управляє цим місцем. Читання для натхнення цього разу буде про спільне місто. Це переклад книги географа Девіда Гарві «Бунтівні міста. Відправа на місто до міської революції», яка вийшла у цьому році в українському перекладі, у 2021-му, у видавництві «Медуза». Сама написана в 2012-му. Процитую вам фрагмент з цієї книги. Право на місто є, отже, більш ніж правом на індивідуальний чи груповий доступ до ресурсів, що їх втілює місто. Це право змінювати і перевинаходити місто згідно з власними прагненнями. До того ж, це радше колективне, а не індивідуальне право. Адже перевинайдення міста неодмінно залежить від того, як колективна влада контролює процес урбанізації. Отож, про те, наскільки ми залучені до процесу винайдення спільного майбутнього, ми поговоримо наступного разу. Ми дуже багато фокусувалися на теперішньому і на минулому. І час нарешті поговорити про майбутнє. Побачимось!